Кондуктор Олександр працює на маршруті п'ятий місяць. Каже, робота не з легких. Пасажири сперечаються та не завжди дотримуються поставлених вимог. Возимо по законодавству всі сидячі місця, але, на жаль, не всі громадяни, пасажири дотримуються вимог карантину. Є такі, що приходиться визивати поліцію, щоб штрафували, того, що зауваження за маски робиш. Починають висказуватися нецензурною бранню. Поки спека, усі люки у тролейбусі відкриті. Відтак менше хвилювань, тому що салон провітрюється, зізнається чоловік. Спокійніше і тому, що витирають, і спокійніше тим, що ми вже другий раз проходили тести на коронавірус. Слава Богу, всі живі-здорові, ні в кого не виявлено, працюємо далі. Галина Місяць разом із чоловіком з березня дезінфікує у такий спосіб транспорт. У день вони миють більше 70 тролейбусів. Робота важка, каже жінка, проте необхідна. Ми стараємося всі тролейбуси брати, так як вихідний день трошки менше. Раствор Кервін витираємо, це німецький препарат, розводимо ми його на 5 літрів, 2 столові ложки і трем витираємо. Чоловік йде вперед кропи, я взаді протираю поручні. Трохи страшно і опасно, але комусь же ж треба. На знезараження усього комунального транспорту в день підприємство витрачає більше 2,5 тисяч гривень та 200 літрів спеціального розчину, говорить директор установи Віктор Паламарчук. З дня на день проводимо дезінфекції всіх транспортних засобів. Ми проводимо їх і на Катіоні, ми проводимо їх і на диспетчерському пункті Раково, ми проводимо їх і на диспетчерському пункті Озерна. Тобто в всіх місцях, де є зупинка тролейбусів, ми проводимо дезінфекцію. І ми додатково взяли в штат ще 4 чоловіки, ми закупили додатково, як я казав, оприскувачі, спеціальні костюми, спеціальні засоби, відповідні тряпки. Ми на сьогоднішній день все маємо для того, щоб проводити дезінфекцію. І також хочу сказати, що ми дезінфекцію проводимо не тільки в тролейбусах, ми дезінфекцію проводимо на всіх зупинках, які закріплені за нашим підприємством. Таку дезінфекцію роблять після кожного повного маршруту тролейбуса, після чого 5-10 хвилин провітрюють і тролейбус знову їде на маршрут. Ці засоби безпечні для здоров'я людини, зазначає Віктор Паламарчук. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.